Уявіть, що ви зараз сидите в кінотеатрі. На екрані йде фільм вашого життя. Ви впевнені, що ви головний режисер. Ви вирішуєте, куди подивитися, коли посміхнутися, або чи допити цей сік. Але що, якщо я скажу вам, що ви лише глядач у першому ряду? А фільм був знятий, змонтований і показаний вам із затримкою, яку ви навіть не помічаєте. Наука каже, за півсекунди до того, як ви усвідомили, що хочете підняти руку, ваш мозок вже віддав наказ м'язам. Ви дізналися про своє рішення останнім. Сьогодні ми заглянемо в чорну скриньку нейробіології. Ми розберемо експерименти, які змусили вчених засумніватися в існуванні свободи волі. Хто ж тоді натискає на кнопки? Ви чи набір біологічних алгоритмів? Ласкаво просимо в реальність, де 0,5 секунди вирішують усе. Все почалося у 1983 році в лабораторії Бенджаміна Лібета. Він не намагався спростувати релігію чи філософію, він просто хотів виміряти час. Перед піддослідним – циферблат зі світловою точкою. Завдання просте – натисніть кнопку, коли захочете. Тільки зафіксуйте момент, коли у вас виникло саме це бажання натиснути. Лібет вимірював 3 речі – момент натискання, момент усвідомленого бажання, активність мозку за допомогою ЕЕГ. Логіка підказувала. Спочатку я вирішую свідомість, потім мозок активується, імпульс, потім рука рухається, дія. Але цифри показали щось лякаюче. Потенціал готовності, електричний заряд у мозку, виникав за 550 мілісекунд до руху. А усвідомлення бажання приходило лише за 200 мілісекунд, розумієте? Мозок вже прогрівав двигун задовго до того, як людина відчула, що вона щось хоче. Лібет був шокований. Виходило, що свідомість – це не причина дії, а її ефект, наче спалах після пострілу. Можна було б списати це на похибку приладів 80-х. Але у 2008 році нейробіолог Джон Ділан Хайнес вирішив перевірити це на сучасному МРТ-сканері. Він дав людям ще більше свободи. Вибирайте, яку кнопку натиснути – ліву чи праву. Результат був ще більш вражаючим. Аналізуючи патерни активності в префронтальній корі, комп'ютер міг передбачити вибір людини за 7, а іноді і за 10 секунд до того, як вона його робила. Уявіть це. Ви ще навіть не знаєте, що оберете чай чи каву, а вчений, дивлячись на монітор, уже знає ваш вибір. У цей момент ви не суб'єкт. Ви – передбачувана фізична система. Як каже Хайнес, ваші рішення заздалегідь підготовлені підсвідомістю. Чому еволюція зробила нас такими? Чому свідомість завжди пасе задніх? Відповідь проста. Швидкість, виживання. Якби нашому предку в савані треба було свідомо обміркувати «О, це леопард, він виглядає голодним, чи варто мені бігти?», він би став обідом раніше, ніж закінчив би думку. Підсвідомість – це суперкомп'ютер, який працює на частоті гігагерц. Свідомість – це старий модем, який ледве тягне текст. За теорією Карла Фрістона, наш мозок постійно будує модель реальності. Він не чекає на дані, він їх передбачає. Ви не бачите світ таким, яким він є. Ви бачите найкращу здогадку вашого мозку про те, що там відбувається. Ми живемо на автопілоті. 95% ваших щоденних рішень, від того, як ви тримаєте телефон, до того, якими словами відповідаєте колезі, це робота базальних гангліїв, глибоких структур мозку, які не потребують вашої високої санкції. То що, ми просто біороботи? Не поспішайте видаляти своє «я».
Лібет, відчуваючи вагу свого відкриття, запропонував концепцію «free won't» – «свобода ні». Так, підсвідомий імпульс виникає першим. Але між усвідомленням цього імпульсу та самою дією є вікно в 150 мілісекунд. Цього часу достатньо, щоб свідомість виступила в ролі цензора. Ви можете не бути автором своїх бажань, але ви можете бути їхнім суддею. Ви не можете заборонити мозку захотіти третій шматок піци, але ви можете накласти вето на рух руки. Свобода – це не робити те, що хочеться. Свобода – це можливість не робити те, що нав'язує підсвідомий алгоритм. Якщо ми – це набір алгоритмів, що працюють із затримкою в 0,5 секунди, то що це означає для нашого майбутнього? У світі, де AI стає частиною нашого когнітивного процесу, межа між моїм рішенням і підказаним алгоритмом стирається. Сем Гарріс стверджує, що розуміння відсутності свободи волі має зробити нас гуманнішими. Ми не вибирали свій мозок, свої гени чи місце народження. Ми всі – результат нейронних доміно, що падають одне за одним. Але в контексті нашого каналу Evolution 2.0 це знання є ключем. Якщо ми розуміємо алгоритм, ми можемо його хакнути. Ми можемо створювати середовище, яке буде підказувати нашій підсвідомості кращі рішення. Наступного разу, коли ви зробите щось автоматично, зупиніться на мить. Спробуйте впіймати ці 0,5 секунди. Ви побачите, наскільки величезний світ вирує всередині вашої голови без вашої участі. Ми – дивовижні істоти. Ми єдині у відомому всесвіті, хто зміг усвідомити власну несвободу. І, можливо, саме в цьому усвідомленні і народжується справжня воля. Підписуйтесь на сингулярність. Тут ми вчимося розуміти машину, якою ми є, щоб одного дня стати чимось більшим. До зустрічі в майбутньому.